Вітаємо, ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. Ви ще слідкуєте за виходами нових серій серіалу «Чорнобаївка», бо ми вже збились з рахунку. Там сьогодні Збройні сили України знищили російський склад боєприпасів. А ще сьогодні красиво почався ранок на острові Зміїному. Там на світанку Байрактаром знищили два російські катери типу «Раптор». Загалом же ворог вже втратив 23 800 орків. Щодо техніки, то Росією потрачено вже 1048 танків, а це, на хвилиночку, вже третина всього, що є у армії Оркляндії. Крім того, ворог втратив 2519 бронемашин, 459 артилерійських систем, 152 реактивні системи залпового вогню та 349 літаків і гелікоптерів. Також віднедавна Генштаб звітує і про кількість збитих крилатих ракет. Їх ворог втратив 84 одиниці. А тим часом у Пермі стався вибух на заводі, де виробляли заряди до градів і смерчів. І навіть якщо Україна не має до цього відносин, ми раді, що Росія сама себе смажить. І байдуже, це чиєсь недбальство чи робота противників війни. Головне, що у Росії черговий мінус. А в Одесі правоохоронцям вдалося зірвати плани РФ по дестабілізації ситуації у місті до роковини трагедії 2 травня. ДБР виявили та затримали 12 осіб, які обґрунтовано підозрюються у підготовці диверсій, протестів і заколотів на Одещині. За інформацією ДБР, один із підозрюваних відповідав за збір людей в Одесі та забезпечував їхню участь на акціях та мітингах на території країни на замовлення і ліки. Інший затриманий наймав охоронців представників ОПЗЖ на масові заходи в Одеській та Київській областях. Крім того, ДБР арештувало для поповнення бюджету ще 4,5 мільйони доларів сумнівних активів колишнього нардепа, наближеного до президента-втікача. СБУ встановила особи майже 900 російських загарбників, які чинили злочини проти мирного населення на Київщині. В української спецслужби є вся інформація на окупантів, а також докази їхніх звірств. Наразі перевіряються дані щодо причетності до злочинів ще понад 2,5 тисяч рашистів, чиї підрозділи базувалися на території Київської області. Слідчі та оперативні підрозділи служби опитали майже 7 тисяч свідків ворожих звірств. Також СБУ викрила близько сотні колаборантів, які допомагали ворогу на Київщині. І поки ворога розбивають на всіх фронтах, Україна поступово відновлюється. Бізнес та державні служби повертаються до роботи, а до Києва повертаються дипломатичні представництва. Так, наприклад, латвійська компанія Air Baltic орендувала у МАУ один із боїнгів разом із екіпажем. Це дозволить тимчасово забезпечити роботою персонал української авіалінії. Данський міністр закордонних справ розпочав сьогодні візит в Україну із поїздки до Ірпеня. Глава МЗС Данії прибув до України, щоб особисто відновити роботу посольства у Києві. Про це повідомила «Європейська правда» із посиланням на портал DR. Данія стане першою скандинавською країною, яка в понеділок відновить роботу свого посольства у Києві. Посольство США в Україні планує протягом кількох тижнів працювати у Львові, а до Києва повернутися наприкінці травня. Посол Південної Кореї теж повернувся до Києва разом із частиною співробітників відомства. Він поновлює роботу і планує поетапне повернення співробітників. Укрпошта з 3 травня відновлює роботу відділень в Бучі, Ворзелі, Димирі, Вишгороді, Бородянці та інших населених пунктах Київської області. А у додатку «Приватбанк» з'явилась функція, що дозволяє отримати кошти з американської системи переказів Payoneer. Ця функція може допомогти фізичним особам-підприємцям спростити отримання платежів на рахунки ФОП. Користувачі застосунку «Приват24» зможуть прив'язувати до додатка наявний обліковий засоб Payoneer або зареєструватись у системі, мати доступ до платіжних даних та виводити кошти у гривнях, євро, доларах на рахунок у Приватбанку. Щодо інших держпослуг, то, наприклад, тепер знову можна отримати онлайн довідку про несудимість. Потрібно лише увійти до особистого кабінету за допомогою кваліфікованого електронного підпису та подати запит. А Projector запускає платформу для професійних консультацій, які можна отримати лише за донат на Збройні Сили України. Маємо і пул гарних
новин про евакуацію внутрішньопереміщених осіб та біженців. Понад 100 цивільних мешканців Маріуполя, які 2 місяці рятувались разом із захисниками Маріуполя у підземних сховищах Азовсталі від бомбардувань та артобстрілів Російської Федерації, сьогодні прибули до Запоріжжя. Крім того, для евакуації з Маріуполя узгодили ще 2 локації. Це селище Мангуш та Луначарське, кільце біля Бердянська. Також сьогодні працював евакуаційний коридор з Енергодара до Запоріжжя для тих, хто хоче виїхати на власному транспорті. Стартував проєкт «Там, де вас чекають», що допоможе українцям евакуюватися потягом та знайти прихисток. На 5 українських вокзалах у Києві, Харкові, Одесі, Запоріжжі та Лозовій співробітники «Укрзалізниці» допомагатимуть з поселенням українцям та спільно з місцевими органами влади супроводжуватимуть до тимчасового житла. Для реєстрації українців, що потребують допомоги, Міністерство цифрової трансформації за кошти криптофонду Aid for Ukraine закупила 68 планшетів для працівників та волонтерів «Укрзалізниці». А у Львові почав працювати безкоштовний простір для внутрішньопереміщених українців під назвою «Urban Camp». Ще маємо перемоги на культурному рівні. У Ризі біля підніжжя великого пам'ятника у парку Перемоги, де раніше проросійські сили відзначали 9 травня, тепер до 15 травня проходитиме фотовиставка «Слава Україні! Героям слава!». У Стокгольмі ж перейменували частину парку навпроти посольства РФ на місце вільної України. Погодьтесь, тепер ще відчутніше, що весь світ відвертається від Росії та усіма можливими способами доводить їй, що співпраця з окупантами та терористами нікому не цікава. Гарних новин багато, головне бачити їх і не втрачати віру у перемогу. Тож із вірою у всі сили оборони України бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!